Такс. Продовжуємо, бляха-муха. Так, це вообще жарко. Жорстко, блядь. Береш ти зброю. Второй раунд. Делаем ставки. Трохи щось роздобув. Подивитися, звідки повилазять. Так, мінус один є. Я прийшов, хорош. Не думала, що ви продержите так довго. Но это арена Шанат. Все еще впереди. Так, якісь нищики, патрони забираємося. Там ще якісь нищики є. Там шмаляє по мені. Я пам'ятаю, то що він так довго релодиться. О, хорош! Це було епічно. Вірять у мене всі повстанці, тому що мудаки. Так, збираємо патрики. Ти що ж такий живучий тигр? Диви, кидай всяке говно в мене. Є один. Я тут зі всіх сторін просто. Диви-диви. Здохну нафиг. Так. Все чи не все? Ну, тут ще один є. Куди тікаєш, бо? Секунду. Є, хорош. Так, аптечку заберу, патрончики. Воля народа, мистер. Воля народа, бо. Зможет ли терорист стать новым чемпионом арены? Делайте ставки на предпоследний бой. Можна завалити з цих глядачів? Люди, ха, ховається, сцикують, блядь. Но ничего еще не закончено. Одно испытание отделяет его от свободы. А ні, диви, можна. Начнем последний бой. А чому сховалися просто так? Останній бій. Ну, тут, блін, з тими здоровими буде тяжко. Де вони вийшли? Ні,
понял, кто сзади? На хаешку, блин. Все, не все? Не, ну все. Все, хорош, блин. Вот то тут трешак на цій арені. Так, що там далі у нас? За мной. Ты кто такая? С какой радости? Узнаешь. Будь добра, иди в пень. Стой. Тихо, тихо, подруги. В этом жди тут. Поаккуратнейше со стволами-то. Прошу. Моя семья у пола. Их убьют, если я хоть раз ослушаюсь приказа Пейгана. А я тут каким боком? Золотому пути нужен пол. Мне нужно спасти семью. Ты мне, я тебе. Как? Я знаю путь в крепость. Та я уже, блин, ту да, крепость жаль. Давно звільнив. Полегче с Реджи и Йоги. Их используют, как и нас. Полегче. Та я бы им носы поломал, тем двум по наркошам, блин. Це я. Так, да, це син Махана, такс. Завдання виповнено. Хорош. Їх було багато, що я мог зробити? Так, я не понял, а в мене... А, в мене все є вже майже. Давай. Хорошо, що ти здесь. Убей їх. Убей їх всіх. Ну, давай попробуем. Розкажи, в чому діло. Когда на нас напала стая диких собак, я еле унес ноги. Они часто нападают на людей. Я понял, стая диких собак напала, но мне что бы ты раздать этим диким собакам. Не знаю, чи я правильно лізу, бо щось тут непонятно. Ну, по-моему, правильно, не? Фу, вылез. Хорош. Так, змени десь туда. Де це я по карті? Шанат, я понял. По карті. О, я бы с удовольствием показал тебе свои хранилища. Сейчас я смотрю. Стоп, а мне потрібен для чогось медведь щось виготовити? О, потрібен. Смотрю на все богатства Керата. Золото, статуэтки из слоновой кости и нефрита. Милые безделушки. Хотя... Мне медведь потребен. Смог, я продал назад, Денчик, это Far Cry 4. Тихо. Современное. Сквовки, блядь. Золотой путь говорит, что я их ограбил. Так, лучше каких-то два петушка, они может, есть задание кармы. Они сотни лет, вместо того, чтобы заставить золото работать люди на них. Люди что, сбегают там? Это тебе урок, Аджай. Люди лицемерны. Они всегда хотят обвинить кого-нибудь в том, что их жизнь дерьмо. В описи стоит Far Cry 3, потому что в списку игр немає категории, тому пришлось ставить, типа, вспомни, что их богатство веками пылилось в старых монастырях. Так, собак треба диких цей знищити. Ну, поїхали. Дикі собаки, блядь. Що, все? Так на ізі, блядь. Я думаю, тут ще хтось нема. А вогавкають. Блять! Денер! Та де, блять, я його не бачу? Що за... Курчас... Так, тут а є. Піздец. Чуть, блять, не здох. 150 метрів, знову нагору треба лізти.
Дикі собаки. Зараз треба буде піти ще одну фортецю захопити. О, сидять. Чилять тут. Сидять, чилять. Ти куди тікаєш? Ну, де шеє? І справа, а вон біжить. Шалений. Все? Є, хорош. Такс. А це... Ні, я поки що проходжу так, по бочки. Такс, тут ще якісь ці. По бочки проходжу. Місії, вон, я зараз підем виконувати, але я хочу захопити оцю крепость. Крепость Нур. Там вона така сильно охороняєма. Хочу по стелсу її захопити, тільки треба скупитися, так щось мені дало. Немає нічого на продажу. Окей. Такс, виходимо звідси. Ну та напевно. Інакше в тебе немає. Ну та доля пошти, а як ти в неї заходити збираєшся? Ну пароль тобі не треба казати від твоєї пошти. То і твоя особиста інформація. Ну то якщо попросять, то можна давати. Ну ти ж не даш їм пароль. Це графіка на мінімалку, у мене комп'ютер не стягнений, блядь, чи Шерхус був. У мене слабенький дуже комп'ютер, тому приходиться на мінімалці. Надіюсь, колись назбираю, щоб поновити спеціально для стрімів, для рендеринга відео і тому подібне. Там на максималку дуже гарно, так тут приходиться про мінімальний гарант. Якщо не знаєш, що за всім цим наркотрафіком стоїм ми. Так, тут ліпше вийти і завчасно десь цей. 200 метрів. Так, тут ліпше, щоб мене не палили. Ці грузи треба знищувати, а то вони поставки, блін, роблять тут. Так, там, по-моєму, є. Там, по-моєму, можна вилізти. По-моєму. А Джай, осторожно! Ти около крепості Нур. Так я знаю. Пока вона в ділі, солдати будуть битися до останнього. Так я теж буду битись до останнього, блін, що мені тут втрачати. Треба кірат звільняти, поки ви там ходите, втикаєте всі. Я мушу брати все сам на себе. Ну бачиш, зараз цей. Зараз воно все одне за другим тяне. Вони оновлюють Windows'и. Зараз вже оцей 11-й Windows, 60-й вже був такий вимогливий, а 11-й, мені взагалі 10-й поставили з такими проблемами, що просто. Він дуже вимогливий, дуже багато ресурсів жре. І відповідно ти хочеш, не хочеш, мусиш вже і купляти нове залізо, бо ну, воно не витягує вже старе. Сімерку не поставиш, бо вона вже не підтримується. Ну то коротше. Ну все
Одне за друге тяне. Такс. Такс. Треба тут мені розібратися, що кого і як куди. Оце от я би першого зняв. Такс. Хорош. Так, з двох забрав. Там буде, звісно, жорстко в цьому. Там буде жорстко всередині самої фортеці. Так, з того поки що рухати не буду. А треба мені акуратненько всередину проникнути. Зразу собі заготую. Так, тут яйця. Виключили сигналку. Треба добре подивитися, де тут є противники. Там хер ходить. Ходить хер. Там сигналка є. Бля, противників, звісно. А, тут аж двоє є. Гамадріла. Двоє гамадріла. Так, нам би того укокошити, бо як він побачить труп, то буде, блін, дуже неприємно. Пусть попробують проскочити. Так, є, забрав його. Наразі наверху тут спакуха. Так, стоїть внизу там десь шариться. Ладно, хер на нього. Розберуся-ка я тут всередині. Так, два петушка тут. Блять, звісно, їх там як говна. Тихо. Не треба мене палити, блядь, вони ж йдуть назад. Чи ти здоровий йде? У мене, по-моєму, є навик його укакошити. Аж 6 навиків. Це давай качнем. Так, тут вже нема що качати, того, що мені потрібно. Обезвреження бомби, треба завершити одне завдання. Ну, виконаємо, щоб відкрити навик. Виконаємо, такс. Куди він десь? Сюди він десь іде чи ні? Такс. Сюди він іде. Я їх всіх повбиваю. Повбивав, блядь. Може тебе так укокошити? Диви! А, йому тільки каску зняв. Готовся знохнуть! Больно не будет. Все. Хотя нет, будет. По-моєму, вони вже вийшли, блядь. Вже все, кипішують там, кипішують. О, вже спалили, блядь. Так, треба по Шуріку. Ні, блядь, звідси не можу виключити нахер. Дві штуки цей. Надіюсь, третьої в них немає. Та як, блядь? Тихо. А, он, блядь, сліпий. Стоїть третя антена, я її не бачу. Так, є, знищив.
Так, знищив антенну. Хорош. Не антенну, а цю їхню сирену. Так, пацани, а як вам? А тут же ж можна було з міномета стріляти. А, блін, міну зараз їм заряжу. Когось ти зачепив. Та я тебе так, блін. Є, хорош. Баг-гадур. Фортецю захопили. Фортецю захопили. Це є добре. Так, баблішко, баблішко. І тут когось треба звільнити. Так, то напевно внизу. Победа у тебя в крови, Аджай! Без крепости Нур слаба. Но лучше с ней разобраться, пока она не придумала план. Я понял, Сапан. Мои друзья у них в заложниках. Спаси их. Я разберусь. Я разберусь. Мы врятуем твоих друзей. Калаш? Я без калаша бігаю, зараз і покажуть. Так, продамат, от ось хіробор, блять. Калаш. От він є. Жалко, що нема ніяких модифікацій на нього. Тут тільки потім в унікальному можна вже такий модифікований, але то треба... Ага. Це треба перехватити грузовики з королівським грузом. Ще два цих треба і тоді відкриється. Вон який калаш. Ладно, побігаємо з калаш. Ти що, яка, блін, пушка? Ладно. Пушка хороша, але треба рухатися по завданню. Ну, тут же мої кінтюрики, вже як я звільнив, вже всі сюди, блін. І хулі ви дорогу перекрили, блядь. Хто вас води... Хто вас вчив водити? Там вже, бачу, появилися якісь... Ох, блядь, це що за глюк був? Завчасно вийти. Убить його! Не злись, борись, борись. Долго плену не окупает за драк. Мы своего не упустим. Ти собі там півасик п'ють. Убить его! Так, ну їх рухати наразі не треба, напевно, сам того починати, з дальнього. Платят все меньше и меньше. Надо еще немного подождать. Иначе я денег не получу. Но уж нет. Убить его! Не злись, пари есть пари. Не понял, тут же кто-то есть сзади? Ага. Тихо, блядь. Як сховати? Фух. Так. Добре, що я про нього почув.
Та я теж проходив Far Cry 3. Или я сам. О, Бенчур! Вижу труп! Твою мать! Ой! Кошмар! Выхожу! Пошел! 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 Давайся! И умрешь быстро! Убейте заложников! Помогите! Помогите! Ах ты, пидорас, прикладом мене завалили! Диви, як він мене прикладом ушатав просто. Які люди, лайф, здорово. Ти десь пропав конкретно. Здорово, здорово. Десь пропав капець. Дякую за подарунки. Я дивися. Я вже там своїм, ну, пацанам, хто там мене часто дивиться, казав, і тобі скажу. Я вверху написав, скільки ти мені закинув грошима, а просто подарунки порахувати, це, блядь, нереально з тими комісіями, тому воно, типа, написано менше, ніж мало би бути, щоб бути в курсі. Чудом вижив, звісно, тут ж я прийшов, все питання вирішив. Так, гнів Пайгана мені не треба. Треба десь обезвреження бомби, а отут вона є. Треба тут його виконати. Це звідси. Ти що там, як життя? Де ти пропадаєш, бі? Надіюсь, цей. Це Far Cry 4. Надіюсь, ти, Сафарі тебе не зловило, те, що зараз їздить. Це Far Cry 4. Та може бути, блять. Кожен раз щось нове, але якось більш-менш. Так, зміни сюди. Я вже з цього, блін. З PUBG збився, бо там з тими обновами це просто, це грати в то не хочеться. Ну, наразі поки що. Хочеться щось пограти таке більш. Більш лайтове. Все положили на нашу борьбу здоровый болт. Да, и стоит открыть браузер, как тебе предлагают что-нибудь увеличить. Це воно, на, в принципі, воно по своїй задумці і ідеї, ну, чимось копіює Far Cry 3, ну, але то практично в кожному є антагоніст, і мусиш боротися проти нього. Але тут мені подобається вообще і природа, і завдання, і вже кайфово дуже. Та ти що, там зараз такі сафарі, блядь. Як ти кажеш. Вийдеш за хлібом, а потім... А потім вже тобі того хліба не треба, блядь. Я поняв тебе. Я десь бачив, ти мільком заходив, але щось не це. Не світився, думаю, ну може просто сидиш щось там собі віддихаєш, блядь. Ну вийди. Извини, ми можемо поговорити. Хто хоче зі мною поговорити? О, завдання карми, це мені треба. То що ви такі кіборги якісь? Ви кіборги просто. Спасибо. Ты спас меня. Ну и все, намасте. Да-да, пиздец, знаешь. Кто там, блядь, орел чи шо? Кто? Ух ты шо, тут эти пидорюги едут.
На тобі. Ох, як я це люблю. Це просто кипець. Тікай. Сука, собака. Чи вас, блядь, не питало? Стадо, які ви можете нападати. Я хоч деколи цей на якусь рибалку вийду там на 2 години, то хоч трохи щасливий провітритися, бо цей піздець. Я мастив, ото ти зарядив блін подарунки. Блять, шарись! Що ти хочеш в мене? За таку херню я з тебе шкуру, блін, зніму. Так, де те завдання є довбане? Что произошло? О каких припасах речь? А чому мені ніхто не говорить радіо цим? Ладно, будемо інтуїтивно йти робити. Здоров, Денис, здоров. Ніхіра собі, ото ти зарядив, блін, всі подарунки. Дякую, лайф. Ой, блядь. Ці хери зі снайперками, вони, блядь, дуже точно стріляють. Та-да, блядь. А я не знаю, по скільки там морозу? По одній гривні, по-моєму. Дякую за підписку, Денчик, дякую. Так, з мене хтось палить. Кур, вже спалив. Це Гейл, блядь, Гейл. Все, пиздец. Ох, хер. Ладно, тут хардкор. Где эти детонаторы? Да ты можешь, блядь, рухаться, калистрат ты кусок. Да то, походу, это провал. Ну і шо? Собі, блядь, в очко закинь гранату. Та де той, блядь, індикатор? Так, одне є, а то аж 3, блядь, ясно. Ну, третє взірветься. Це провал, це треба буде перепроходити. Та як же ж тупо ті індикатори поставлені? Ну це фіаско, я там не встигаю. Ладно, будемо перепроходити. Дякую, лайф, дякую. Дякую за подарунки, ти, звісно, зарядив, да. Дякую. Сики. Ладно. Хотів, блін, по хардкору, але прийдеться, блін, як то кажуть, по цьому. По стелсу проходити більше. А, вон ті два хера, які мене спалили. Що там, Денис, ти дивився мене рецепт квасу, ти колись просив, я тобі скину. Откуда столько помех по радіо? Ненавижу радіо, вот що. Бля, ну я навіть не знаю, з кого тут починати, блядь. Явно снайпера мені треба забрати, бо та хіребора буде задрочувати мене просто капець. Ладно, може почну з тих. Мінус. Так, він почув. Є. Поки враг жив, дерьмося. Так, там я цей. Поки вони мене не запалили, можна воювати. Беремо його. Ти там не втикай біля міномета, падло. Прочесать местность. Ну і все, я вже сьогодні пробував такий нормас. Вже такі гази, капець. Єее, такс. Може, їх більше одного. Та я тут один з вами лашками справлюся. Де мій суперлук? Бам! Да, улепетывай! Що це за слово?
Ох. Ну і все. Щось ви якийсь... Другий раз я просто зібрався, блін. А то я перший раз був не зібраний. Такс. Є. Одне знешкодили, рухаємося далі. Просто, блін, як то кажуть, на скілі. На скілі я з ними розібрався. Так, є. Є. Все. Покиньте дану область. Покидаю, блін. Все, хорош. Тепер можна, до речі, прокачати навик, наскільки я знаю. Так. Є. Бігти я тепер можу. Цей, що це таке під водою? Воно мені, в принципі, нафіг не треба. Ага, прицілювання з лука стане набагато простіше. Ну, колокола Шангріла, це треба буде проходити далі. Так, будемо, напевно, рухатися трохи вже і по сюжету. Ще треба два грузи знешкодити сопровождення. Сопровождення мені не треба. Такс. Регі і Йоджі, ясно. То до тих нарків іти знову завдання брати. Ага. Крепость Юми. Очень сложно. Ну так, йопте, скільки тут ще цих. Так, напевно, треба позвільняти трохи аванпостів. Оцей би звільнити. І тоді звільню я оцей, і зразу будемо виконувати завдання пропаганди. Зразу будемо виконувати завдання пропаганди. Так, щось мені воно дало. Щось воно мені дало. Рухаємося. Так, навики — це добре. Зразу собі треба... Де карта є? Відміточку поставити. Я тут, а мені треба куди? Сюди. Або, може, ладно, хер з ним. Піду зразу сюди. Хер на той аванпост. Хай трохи буде цей, щоб... Не хочеш підвести мене, ні? От ти падло. Випригнувся. Пригнувся, курче, а так летіли ми прямо в хедшот машину. Що там, Денис, бачив, що я... Блять, що за хрень? Чуть не загриз мого блін, знакомого. Жесть. Кажу, бачив, який улов в мене був? Це, звісно, небагато, ну, але приємно. Так, сполітаю-ка я, напевно, костюм крилом. Полетіли. Та головне зараз в землю, блять, не вдаритися. Там якась, блін, пропаганда. 300 метрів мені. Думаю, можна добігти. Ну,
як то кажуть, ловив на болоті, де ніколи не думав, що кормушкою мені зайде там щось зловити. А, блін, фактично все саме нормальне цей. І такий здоровий мені зірвався, блін, просто капець. Так обідно, просто гачок вибрав не той, блін. Мені такий здоровий зірвався, блін. Більше ладошки, це точно. А вот і аванпост. Так, з антена я бачу чувака. Найгірше це буде і слонярою. Найгірше це буде з тим охотником розібратися, бо з нього мітка спадає. О, блядь, тут вже хтось є. Вже гарчить хтось. Відволічу його, хай свій кусок м'яса зжере. Тигра там, блядь, цей... Тигра там розділує. Блядь, промазав, йоб твою мать. Секун. Ще один. Міномети. Сучари, блядь, вони з мінометами. Так, походу мінометчика я зняв. Мінометчика я зняв. Та йоб твою... Є. Одного охотника забрав, блядь. Ще один десь бігає. Головне його не пропустити. Так, є. Так, згори нахер. Ще десь один має бути. Один мудак. А от де він є? Це питання. Блять. Хотів, щоб мене не вичислили, ну, блін, не вийшло. З тими охотниками це шита за пара. Так, пропаганду десь треба здерти тут. Здираємо нафіг. І тут у нас є завдання для майстра шифона. Де воно є? Треба добути шкуру каркадана рідкісного носорога. Щоб він цей браконьєр. Чому носороги? Вони ведь вимирають. Просто браконьєр той майстер шифон.
король, зайдя на трон, позаботился об этом. Традиционная медицина — его слабость. По его словам, она прогревает молодость. Гусеничный грибок по утрам для бодрости. Пенис тигра на ланч для мужественности. Напевно. Друга носорога по вечерам от морщин. Тут лайвів нема, тут тигрів. У нас тепер этих носорогов дівати некуда. Богачі платять губернаторам міна по 1000 другой, щоб на них поохотиться. Надо же, не знав. Теперь знаешь. Кстати, ты станешь обладателем самой ценной сумки в мире. Шкура носорога прослужит тебе до конца жизни. Ну, если выживешь. В общем, вперед. И... Ох ты шо! Блять, а можно выйти вот так, если тут же все? Бля. То він мене боданул, так боданул. Та йоп тебе за ногу. Ну, це буде тяжко. Він там бушує. Ага, майже попав. Ух ти, блядь, він мені зарядив. То він мені зарядив, блядь. Все. Моцний, блін. Так, я щось можу виготовити з того всього. Сумка з важкими боєприпасами. Хорош, так, тут ще треба ще шкуру лева. Вертаємося на аванпост. Там ще є одне завдання. Помогите! Та не кричи. Я помогу. Не стогни, чого ти стогнеш? Такс. Купити і налаштувати. Бам-бам-бам-бам. Оружие, калаш мне тебе назад вернуть. Сюда. Такс. Тут можно рассказку якусь. Охотник. О, золото. Це просто кайфушечка. Слава богам! Времени мало. Солдаты пришли в деревню, забрали наших девочек и мою мину. Их было больше, мы не справились. Тата, що диви, який золотий калаш, блін. Хорош. Правда, він мені віддає чогось зеленим, але то таке. Ні-ні, тут левів нема, Денис, тут тигри є. Люди отовсюду ко мне идут. Дякую за лайки, Денис. Тут є тигри, ведмеді, носороги, медоїди, медоєди. Так, тут можна пропаганду здерти. Доберіться до цілі і підготуйтеся до бою. А ти що, ти на рибалку десь ходив, Денис, чи ні? А, що залив этот тигр? То явно. А нахер мені цей? Вбити двох командирів з дробовика. Окей. Що то таке, ви? Та... Ти серйозно, бо? Блядь, який же ж ти рахіт?
Нарешті, блядь. Та я тебе прикончу. Все, блядь. До вимахи. Закірат. Бач, закірат сильніший, ніж за короля, блядь. Куди ти лізеш, блядь? Віддихай. Зранку треба йти, блядь. Я тобі скажу так, я як був, то в мене з десь пів шостої, плюс-мінус, до... З пів шостої до восьмої, пів дев'ятої клювало. Потім замахувала якась маленька ця, але в мене гачка не було маленького, бо я його обірвав. От. Так, є. Так що то треба йти тільки зранку. Бо зараз не більше ще й жара буде, то взагалі. Дуже позеленішало. Ну не знаю, блядь, було б добре якогось Амура запустити. Щоб трохи чистив її. То все. Ти убив цих роботорговців. Да, і наші дітки тепер... Ваші діти тепер вільні. Так що... Дякувати не треба. Золотий калаш. Від безпеки. Як відблагодарити тебе? Ніяк. На мене ні. Ото відру... Ото відрубав, блін, зразу. Ніяк. Все, блін. Не замахуй нахер. Да, прикольно. Так, скільки? 170 метрів. Я думаю, добігти можна буде. Слоники тут собі чилять. Я потім десь закину відео в Телеграм, там де цей. Я знімав просто як вигляд. Все, блін, то орел кусає людей тут. Я потім скину, як виглядає те озеро, де я ловлю. Такс, берем завдання. Центр пропаганди. Пагалю! Пагалю! Намасте! Я не знаю, що... Та? Та вічним не треба, бо ти мене бачив? Диви, курва! На тобі! В бороду, блядь. У мене таке враження, що кожен раз... Чим далі ти проходиш по грі, тим суперники стають... сильнішими, бо то відчувається. Ті ж самі вовки і цей, ух, блядь. Центр пропаганди, буде зараз жарко. Що ви, петушня, не чекали? Думаєш? Ну тобі вже не вдалося. Закірат, пам'ятає. Закірат. Тра-та-та-та-та. Пропаганда довго. Я не подохну здесь. І все, блин. Хто з нас подох? Пес смердючий, так. Халявна аптечка, це завжди, блин, приємно. А що тут ще щось є? Не поняв.
Тихо, там вже підкріпа їде захищати. Як же ж я люблю цю от фігню. Ох, як машинка перевернулася. Все ламаємо, блін. Ламаємо, дестроїмо то все. Колеса повідлітали. Колеса повідлітали. Хто там ще приїхав? Густе каміне! На тобі, блядь. На тобі ще один. Закірат. Голова не мішает? Мені? Ні. А тобі? Блядь, а хто там? Там, по-моєму, хтось пуліка по мені зажимає. Оце лайфхак, блядь. Оце був лайфхак. Закірат. Я прокляття цих земель? Блять, не думаю так. Да біжить тут, блять, з ножом. Взриваємо то нахер. Тут, до речі, якщо того херню... як оце от по вулику стрільнути, то, короче, шершні почнуть нападати на тебе. Це така діч, що ну його нафіг просто. А що тут ще я маю знищити, я не розумію. Чому воно мені показує, що тут ще не дознищено щось? На тобі ще гранату. А, воно все. Так, знищити всіх противників. Ну, це я завжди радий. Так, там здоровий хер іде. На! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як же ж красиво, як же ж я люблю цього фігню. Гейл? А хто це може бути, блядь? У вас тут ще хтось є? Противники. Такс. У нас там, бачу, появилося завдання від Аміти. Десь. Де я не бачу. А вон тут є. Це є Аміта. І є завдання в нас... Я би хотів попробувати поїздити трохи, відкрити цей Тім Гейлів. І сюди, до тих двох наркоманів з'їздити. Так, виходимо на дорогу. Так, а ну стояти. Машину, блядь. Машину, блядь, быстро освободили. Вот так вот. Только масло поменял. Ну, вибачай, дружище, я тут якби роблю, блін, серйозніші речі. Тільки масло поміняв. Можете і пішки перейтися. Отлично, Скай. Ти не даєш лжи Бейгана розпространятися. Мы все должны следовать твоему примеру. Конечно. Я бачу, вы тут вообще ничего не робили, пока я не приехал до вас сюда. Отзай, я вычислил еще один центр пропаганды. Так что давай делай, что ты там обычно делаешь. Порви их. Лови координаты. Добрый. Биты используешь? Нет, правда, я знаю, ты носишь ты по всему керату. Задница бреет, наверное. Задница тоже бреет. Ну, некогда. Занятой человек, я все понимаю. Задание кармы. Блин, боюсь тебе представить, что там у тебя в промежности творится. Нет, я серьезно. Небось, чешутся все так, что за стенку лезет, да? Отто він, блядь, двері, короче, відкрилися, і він тупо вилетів. Ну, прости, друг. І він тупо вилетів, блядь. Ти ж мені не чужий.
Я переживаю. Какую еду ты ешь, какой бумагой задницу вытираешь. Добре, что такие, блин, переживающие. Какую бумагу я задницу вытираю. Куда тебе с пропагандой? Вас тут взагалі радіо щось, музика міняється якась, а то коли не сяду, одне те саме. Радіо свободний керам. Я в бешенстві. Простите, обычно я в хорошем настроении, но сегодня я взбешен. Знаете, меня бесит? СМИ. Я сам, я СМИ то, что надо. А западные СМИ. Здесь в Ираке идет гражданская война, а в онлайне об этом ни слова. Ну уже, где наша всплывающая кошка? Все положили на нашу борьбу здоровый болт. Да, и стоит открыть браузер, как тебе предлагают что-нибудь увидеть. Это что теперь, современные приоритеты такие? В западных новостях пишут про то, как поп-звезда, удолбавшаяся кокса, с кем-то спит. Ну кто, ведмить был? Ведмить. Іди сюди, медвідь. Ти мені один потрібен якраз. Куди ти тікаєш? Витікає, блін, бігає капець, ведмідь. О, давай, стань на задні лапи. Я ти пес, блін. Блядь. Все, шкуру я зісрав. Шкуру я зісрав, курчу. А ні, не зісрав. Я думав, що вже спортив. Такс, ну тут все в мене вже готове. Я вже... А, у мене ще й патриків нема. Класно. Стой! Подожди! Давай починимо їм машину дать. Вусатый, что ты дивишься? Дякую, треба если казати. Если война когда-нибудь закончится, я больше крошки не выброшу. Не, ну це красавчик, треба хліб берегти. А ты что скажешь? Что ты от меня відвертаешься, алло? Если бы не вы, меня бы убили. Спасибо. Будь ласка. Все, я поехал. Взагалі життя в Кераті, воно небезпечне, всюди, блин, звірі дикі. Вийшов тебе тут, блин, леопард зжер. Все положили на нашу борьбу здоровый болт. Да, и стоит открыть браузер, как тебе предлагают что-нибудь увидеть. Коли не думаєш, тут машиною проїде? Такс. Йду до тих двох петушків, які мені вкололи якусь херню невідому. І через яких я попав на арену. На арену Шанат. Секаторчки довбані. Я йоги, мудак! Убил би обоє! Та, стой! Хочеш грохнути Реджі? Я тебя не виню! Ми застряли в этой сраной стране, как и ты. Они забрали наши паспорта. Вот и приходится подрабатывать. Долбаные нарки. Пойми же, и в Индию не вернешься после истории с коровой. Коровами. Да, коровами. Так много коров. 10 лямов просмотров на YouTube, прикинь. Правда? А, да, это было... Эй, мы думали, Нур хочет поговорить. Ага, тоже знал, поговорить, блядь, кинули меня, блядь. А что ж тогда ты поставил против него? Да, но только формально. Я, ну, я тупо перестраховывался, чуви. То есть, друг, долбаных торчка, блядь. А я, между тем, не сомневался. Ставил на тебя, правда. И я с удовольствием поделюсь, например, 60-40. 40-60? Или мало?
Да, бери все, заслужил. Дрался, размахивая болтом. Да, мы очень впечатлились. Ну да, тяжко сперечатися з людиною, в якої є пістолет. Прям гладіатор. А я спартанцев вспомнил. Проваливайте из моего дома. Давайте нахер з моєї хати. Попадетесь мне еще раз. Убьем Дональда. Я йоги. Дунем? Брысь. Уже. Ща, только вещи соберем. Давай, да, давай, збирайте свои лохмитя и нахер з моєї хати. Ну, сперва. По-моєму, вони мені щось зараз знову вколять, блядь. Щось мені таке здається. А. І що в ній було раніше? Ханка, напевно. Вона родимая. І що з ней случилось? О, да. Історія була зашибись. Тут ще гарне завдання має бути. Скандал, інтриги, наркота, все таке. Завдання називається Шангрі-Ла. Дуже прикольне таке там. Ми тільки прибули. Складне, але прикольне. Вчера. З корабля на бал, типа. Ага, і стали проверять, що тут, значить, вирощують. Інтересно же, і ожидання оправдались. Ещё как. Все это благодаря одному местному гуру. Он открыл нам чакры. Ага. И мы тогда просто ушли в нирвану. Никогда такого не было. Когда отпустило, мы спросили, где достал. Так мы узнали о Шангри-Ла. Шангри-Ла. Типа призрак древнего Керата. Древний Керат. Ну да, и его... На самом деле его как бы не было, прям по Шрёдингеру. Керат Шрёдингера. Так... Давайте к делу. Два обдолбыша. О чем я? Этот гуру сказал, что был в этом волшебном месте и прихватил кое-что с собой. И в этом как-то участвовала загадочная тханка, которая прямо тут висела. А куда она делась? Ну, кто-то разорвал ее на куски, а потом разбросал по всему Керату. Ну, да это ничего. Старик продал нам карту. А. Ведет в пещеру неподалеку. Да, там еще вход стрёмный. Да, просто жесть. Мы таки хотим туда пройти, но нам как будто внушают. Сюда нельзя или типа того. А карта где? Подозреваю, что мы ее скурили, но не парься. Пещера вообще рядом. Иди на запад. Да, вот. А как увидишь дверь, на которой стрёмная рожа, значит ты пришел. Да, да, и травы для нас прихвати. Так, ну що, ми тепер дізналися, де можна знайти, як то кажуть, перше завдання Шангрі-Ла. Це що таке, неізвісна територія. А тут би мав бути колись чувак, а його ще немає, бо вони, напевно, не покинули це, який би мав мені тут весь мій будинок облагородити. Ладно, це таке. Так, де є завдання Шангрі-Ла перше? Десь мені показує цей тисячу щось. Ага, отута. Отута. Зразу у нас є оця фігня, можна на ній і полетіти. Блін, тут би якби на максимальну графіку поставити, які би тут кайфові краєвиди би були, це просто жесть. Там завдання карми, ну, на жаль, очки навики, хорош. Багато ще невідомих територій. Тут, напевно, якби проходити отак от детально все цей. Проходити все детально зі всіма квестами, зі відкриттям всіх територій, то зайняло би, ну, просто космічно багато часу. О, та мені може ще й хватить долетіти на цьому. Хто мене там палить? Хтось мене спалив. Та йдете нахер. Бля, прикиньте, як він мене підстрелить зараз ще в польоті. Це буде обідно. 400 метрів.
Донизу, блін. Курч, я ж нажимав. А, то треба було ви. Блять. Діть нахер. Тут ще якась охрана є, блін. Охрана отмена. Мудрость Калінага. Так, покрутим барабан. Зато якісь бонуси мають даватися. Стоп. Ага. Так, нам сюда. Мавпа сидить. Скачатись треба. Вилазь. Так, здальше нам сюди. Здорово, бібізяна. Малпочки тут бігають сюди. Забрали. Це що? Стріли.